неприємну новину Путін отримав від Касим-Жомарта Токаєва, який пропонує змінити державний герб через те, що він містить ознаки радянської епохи. Щодо державного герба, вважаю за доцільне взяти до уваги резонні доводи професіоналів і небайдужих громадян, зокрема молоді, про те, що герб Казахстану надто складний для сприйняття, в ньому присутня еклектика і ознаки радянської епохи. У разі загальної згоди можна було б створити спеціальну комісію, яка предметно розгляне всі аспекти, проведе громадські дискусії. Потім оголосити відкритий конкурс на найкращий ескіз нового державного герба Казахстану, заявив Токаєв на 3-му засіданні Національного Курултаю в місті Атирау. За даними радіо Азатик, зміну герба Казахстану обговорювали ще під час президентства Нурсултана Назарбаєва. У червні 2018 році в Сенаті парламенту запропонували писати слово «Казахстан» на гербі латинськими літерами. Цю зміну внесли у вересні того ж року. У листопаді в 2023 році президент Франції Еммануель Макрон під час візиту до Казахстану подякував лідеру країни Касим-Жомарту Токаєву за відмову стати на бік Москви в російській війні проти України. До цього також Казахстан відмовився визнавати анексію Росією українських територій і пообіцяв дотримуватися західних санкцій проти Москви, називаючи при цьому як Росію, так і західні країни своїми стратегічними партнерами, тобто намагається балансувати. Але давайте нагадаємо вам, як це було. Якщо право нації на самоопределение в реальности будет реализовано на всем земном шаре, то вместо 193 государств, которые сейчас входят в состав Организации Объединенных Наций, на Земле возникнет более 500 или 600 государств. Конечно же, это будет хаос. По этой причине мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Осетию, ни Абхазию. И, по всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк. Вы увидите, что у него изменена поза, у него изменен наклон головы. Понятно, что как нормальный политик, который в состоянии контролировать текст, он не сказал, что ты, тварь, такого наговорил. Но на лицо Владимира Путина упала маска. Он спалился прямо по полной программе. То есть он развернулся в своем тексте в другую сторону. Також Казахстан заборонив товари з російськими символами війни. Це пов'язано з тим, що почастішали випадки реклами і товарів, зокрема й дитячих. Пропонувалося ввести адміністративну відповідальність у разі порушення. Казахстан також відправив гуманітарну допомогу Україні на суму $5 мільйонів США, яка містить продукти харчування, медикаменти та предмети першої необхідності. В тому числі Казахстан і приймає українських біженців. За даними Міністерства внутрішніх справ Казахстану, на липень 2023 року всього проживало близько 20 тисяч українських біженців. Ось такі новини маємо з приводу Казахстану, Касим-Жомарта Токаєва, який насправді робить цікаві речі. Він балансує, щось, знаєте, десь схожа позиція з тим, що відбувається з Лукашенко, але все ж таки Лукашенко більш прив'язаний до Путіна, ніж це ми бачимо від Касим-Жомарта Токаєва, очільника Казахстану, який от саме в цій новині сказав, що він готовий змінити певні державні символи, тому що вони нагадують якусь радянщину. І якщо ви пам'ятаєте, Путін до свого початку повномасштабного вторгнення, він погрожував. Та і під час того погрожував, що ви змінюєте якісь там історію радянську, ви не хочете нічого бачити радянське, от ми вам покажемо. І потім вже пішов війною. Але тут щось ситуація не дуже схожа. Чомусь Путін не може так само відреагувати на Казахстан і піти на них війною. Хоча час від часу в їх пропаганді достатньо сильно розганяється цей вектор, що як це було і з нами, і з Україною, коли вони казали, ми бров подимем, за 3 дня це все зробимо. Те ж саме вони буквально кажуть і про Казахстан. Але щось не дуже вони мають певний запал після того, що з ними відбулося в Україні. Ну, тож, от такі новини.